Дніпро, Буковинська партнерська агенція. The Russia will be ready by the SME Cipro, Chief of the Board, Буковина Agency. Друге місце нагороджує Євгеній Паршин. The second place is awarded by Евгеній Паршин, Esquire Europe Delegate. І перше місце нагороджує Ніна Бірюкова від Етного Союзу. Вітаємо Миколу Москалюка! Музика була дуже добра і було багато приписів. Як тобі сподобалося? Так, праця була добра. Вітаємо з перемогою. Ти очікував на перемогу? Так. А які твої враження від гонки? Добра була гонка. Добре, а що сподобалося? Складно було? От поділися враженнями. Звісно, складно, але ж не буває ні в якому спорті, щоб не було складно. Я хочу стати чемпіоном світу.